Вітаю, мене звати Любомир Ференс, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І в нашій студії вже є у нас присутня Ірина Ромалійська, журналістка. Доброго вечора, Ірино. Привіт. І сьогодні з Іриною ми будемо говорити про те, як президента України Петра Порошенка допитували у суді про державну зраду Януковича. Ірина є тією людиною, тією журналісткою, яка від самого початку ходить майже на кожне судове засідання. Правда, сьогодні, здається... Сьогодні пропустила. Пропустила, так? Це фактично перший раз, тому що... Ну, не перше, там третє, мені здається. Але на загал вже... Скільки вже триває справа Януковича? Слухай, ну, злітка, мені здається, що з червня, в червні воно почалося слухатися. От з червня триває, однак, давайте сьогодні згадаємо ще одну подію. Фактично, минає сьогодні 4 роки, як Віктор Янукович залишив межі України і більше сюди вже не повертався, так? Всі, скоріш за все, пам'ятають це відео, яке показували засоби масової інформації, особливо телебачення, як Янукович виходить з Межигір'я, і засоби масової інформації також писали про те, що він виносить речі, там картини, і їх і ці всі речі грузять у вантажівку і потім кудись везуть. Я зроблю, якщо ти дозволиш, невелике уточнення, так, згодом у суді адвокат Януковича скаже, що ці речі не належать йому, він просто покинув межі Межигір'я з невеликим чемоданчиком, так? Я тебе поправлю, бо це адвокат сказав не у суді, а це адвокат сказав у моєму ефірі на громадському радіо. Знаєш, коли я його питала, ну що ж, вся країна бачила, як він тікав, і він каже, що ні, не тікав, він просто поїхав у відрядження. Я кажу, а ті вантажівки, які всі бачили, ну як речі грузилися, і він каже, що ні, я не знаю, що то було, а Янукович був з одним чемоданом. До речі, оце відео, яке ми бачили, це воно датовано 21 числом, але до того, за свідченнями Сенченка, колишній народний депутат, він казав, що до того ще за кілька днів було вивезено набагато більше речей і багато вантажівок, і багато було кілька мікроавтобусів з готівкою. Ну, тобто це було не лише в один день, та й за кілька днів до того Янукович вже вивозив речі з Межигір'я. Але сьогодні 4 роки, як Віктор Янукович, колишній президент України, він звернувся до українського народу, до українського суспільства у Харкові, з Харкова, так, з готелю. Ні, не з готелю. Це була державна резиденція. Угу. Він 21-го... Розповісти це все? Да. Та, 20... Кілька слів. Та, 21-го він підписав оцю... згоду, та, ну, цей, угоду між опозиційними силами і європейськими політиками, за, представниками Європи. Між опозицією та так. владою, за посередництвом європейських політиків, про те, що він згоден на позачергові вибори, він згоден повернутися до старої редакції Конституції, Майдан за це йде, розходиться. Але вже після обіду він полетів двома гвинтокрилами до Харкова. Там він приїхав, там його зустрів Михайло Добкін. До речі, вчора Михайло Добкін в одному з ефірів розповідав, що тоді ще повідомили, що замінували аеропорт, і Янукович з Добкіним ще чекали годину в аеропорту у Харкові, а потім поїхали на державну резиденцію, там він був, переночував, туди приїхала його охорона, і 22-го сьогодні, ну в цей день, 4 роки тому, він збирався на оцей... Ну, сепаратистське такий захід, та, який планувався, да, захід, який планувався у Харкові, але не сталося, Янукович туди не поїхав, а замість того записав в цій же ж резиденції державній це начебто звернення, чи то інтерв'ю, ну, інтерв'ю я його не можу назвати, бо там не було так питання, якщо були, то він їх не чув. Це було звернення, в якому він сказав, що ні, я не збираюся їхати з країни. Ну, а в цей же день він вже був у Росії, чи вночі. Бо він з Харкова полетів у Донецьк, а, точніше, з Харкова він планував полетіти до Києва, але на двома гвинтокрилами він летів, але йому попередили, до нього звернулися диспетчери аероруху, сказали, щоб він поверталися до Харкова, що це начебто наказ Турчинова, хоча... Він ще Турчинов ще тоді ніким, здається, був, так? Чи вже потім було прийнято...
От розумієш, все тут в часовому просторі, так, ну, тобто все це є насправді і проговорюється і в цьому суді також. Бо там мова йде про другу годину, коли це приймалося, та, і так далі на засіданні. Було, в обід чи коли? Так, о котрій було засідання Верховної Ради і прийняття цього рішення про самоусунення Януковича і призначення Турчинова виконуючим обов'язки президента, а о котрій був наданий наказ Турчинова, чи не був він наданий, але за версією адвокатів Януковича він все ж таки був наданий наказ Турчинова повернути Гвинтокрило до Харкова. Оце все є предметом також розгляду, хотілося б, адвокатом Януковича. Але ну і навколо цих речей точиться правова дискусія. Тобто, скільки часу президент був відсутній, тому що це правове питання фактично? Немає. От у цьому суді, саме у суді, дискусії немає, її провокують адвокати Януковича. Угу. Але це не є предметом розгляду в даному засіданні, розумієш? Але тобто суддя, наприклад, я слідкував за стенограмою так суду, і суддя завжди каже, це є правове питання, наприклад, там. Це інше. Це вчора, коли... Ну, кілька разів про це сказав так, суддя, і прокурори з цим погодились. Це трохи інша справа. Вчора адвокати Януковича намагалися добитися від Петра Порошенка відповіді на питання, як особисто він розцінює, чи законно, чи незаконно відсторонили Януковича, визнали його таким, що самоусунувся. Чи законно, чи незаконно передали повноваження президентські Турчинову і таке інше. І от тут суд каже, що законне чи незаконне, тут вирішує суд, бо це правове питання, і має це вирішувати чи то Конституційний суд, чи то суд, до якого там звернуться. Але в цьому Оболонському суді розглядається справа інша про державну зраду. Тому ставте питання, які стосуються державної зради вашого підзахисного, а не того, як йому передавали. Тобто, щоб наші телеглядачі розуміли, тобто справа стосується державної зради Віктора Януковича, там ще інші статті інкримінуються, тобто там і посягання на територіальну цілісність. Там три статті, державна зрада і пособництво в посяганні на територіальну цілісність і пособництво в веденні агресивної війни. І все крутиться навколо оцього звернення, яке зробив Віктор Янукович у свій час, і навколо слова також крутиться весь процес «використати війська». Тобто, ключове питання – це той лист, який Янукович чи то сам писав, чи то не сам писав, але той лист, який Чуркін показав всьому світові 3 березня 2014 року на засіданні Ради безпеки ООН. І тим самим, мовляв, говорить, що легалізував його, так? Якщо... Так, всі свідки... Тобто, що такий факт був? Так, за версією прокуратури, тим самим Чуркін намагався легалізувати ведення війни. Та, Росія, що Росія каже, що начебто це ми не війну ведемо проти України, а це наш легітимний президент просив. І от ми, щоб захистити, щоб так? захистити і використати російськоязичне населення Криму. Але і от в цьому листі йдеться... І прошу використовувати війська вооружених сил Російської Федерації. Таке формулювання. І навколо цього йде дискусія. Бо адвокати Януковича наполягають, що це не значить ввести війська. На пряме запитання, знову ж таки, думаю, що ти завтра також будеш питати Сердюка про це, чи використати війська на території Криму не значить їх ввести. Він каже ні. Ну, і тут, знаєш, ну, що тут казати? Ну, кажу, часом кажу, знаєш, є таке прислів'я, закон як дишло, так? Куди попхаєш, там і вийшло. Та тут же ж навіть тут, не закон, тут філологія. Це зрозуміло, але це просто захист так трактує, так? Як дишло закон. Але давай все-таки перейдемо до вчорашнього судового засідання. Вчора головуючий суддя Оболонського районного суду Києва передчасно припинив допит президента Петра Порошенка у справі про державну зраду Віктора Януковича. Це сталося після того, як адвокат Януковича Віталій Сердюк запитав президента, натякнув так президенту України про його відсутність в Україні і, мовляв, мав на увазі відпустку на Мальдівських островах. Давайте подивимось, як це було. Шановний свідок, чому
в той час, коли ви перебували у відпустці, зимовій відпустці, і ніхто не знав, де ви знаходитесь протягом тижня, не було прийнято жодних постанов про ваше самоусунення. Петро Олексійович, я прошу вибачення, напевно, що я був правий. Умисно захисники задають запитання, які не стосуються даного кримінального провадження, не бажаючи вас допитувати. Я вимушений припинити ваш допит, подякувати вам за те, що ви віднеслися відповідально. Ми заперечуємо вашу честь. До тієї повістки, яку суд вам направив на минулому тижні, дякую за вашу явку до суду. Всього вам найкращого. Дуже дякую. Всього вам найкращого. Захист, фактично побоюючись проводити зазначений допит, зробив все можливе для того, щоб цей допит не відбувся. Так, захистом було поставлено зо два десятки питань, які жодним чином не стосуються ані предмету судового розгляду, ані обставин, які підлягають встановленню у даному кримінальному провадженні. Всі ці питання були обґрунтовано зняті судом за протестами прокурорів і не мали жодного відношення. Фактично, це відбувалось з однією метою – маніпулювання, даби даний допит був знятий. Отже, учора, чим було унікальне засідання в Оболонському районному суді, допитувався президент, так? І президент допитувався у конкретній справі. Це перший раз в історії Незалежної України. Та мені здається, що взагалі і країни СНД, і насправді це такий випадок, що і для Європи не дуже поширена така практика. От всі чекали, журналісти, так, і суспільство, що Петро Олексійович прийде. Так. До суду. Так. За півтори години ми були там. Там було очеплена вся будівля. На вуличках поблизу були і охоронці Держохорони президента, і Нацгвардія, і поліція, багато людей. Люди були з металошукачами, обслідували, з собаками. Ну, тобто, все казало про те, що буде президент. Ми пройшли кілька рамок, ну, як зазвичай робиться в такому випадку. Але неочікувано. Ну, я знаю, в мене такі є інсайди, що до останнього очікували всі. Насправді, не лише журналісти, а й у суді чекали на появу самого президента. Ну, і я коли навіть в зал зайшла, до того, ще до початку, була вже охорона президентська, та, і вони вирішували, хто де може сидіти, стояти і таке інше. Але неочікувано після 10-ї прокурори прийшли і сказали, що от до них прийшов лист з адміністрації президента, де вони начебто, турбуючись про порядок ведення засідання, сказали, що охорона президента буде заважати, бо багато треба чого робити, і тому, значить, його не буде. І просять суд, щоб він задовольнив. Ну, тут варто сказати, що сьогодні вийшла, вчора вийшла публікація, журналісти, зокрема, Української правди, вони стверджували, що Петро Олексійович був за те, щоб прийти до суду, і Юрій Луценко був за те, щоб він йшов до суду, він хотів йти до суду. А хто був проти, за версією журналістів Української правди? А тут не сказано, так от сказано, я цитую, от джерела УП переконують, що сам президент хотів йти до суду, за допиту судді також висловлювався генпрокурор Юрій Луценко. В АП кілька разів змінювали рішення про те, яким чином все ж таки відбудеться допит. Остаточний план дій було ухвалено лише ввечері. В підсумку Петро Олексійович не прийшов. Ну, давай так. Тоді скажу, що джерела Ірини Ромалійської стверджують, що і прокурори були за те, щоб президент прийшов. Ні, вони були впевнені, що він прийде, так? І про це пише також Українська сам, правда. Щоб він прийшов сам. І судді були за те, щоб президент був сам. Ну, і захист був за те, щоб президент був сам. Ну, от чому не прийшов, я не знаю. Як ти на загал оцінюєш свідчення Петра Олексійовича Порошенка? Я ще раз наголошую, що я читав стенограму, і в деяких місцях мені здавалося, що Петро Олексійович і там робив якусь певну таку політичну агітацію. Ні, ну це взагалі, цей суд взагалі, там багато дуже політики, там багато хто робить політичну агітацію, так? Як свідок в цій справі Петро Олексійович, мені здається... От він цінний був справді, чи ні? Ну, от насправді. Ну, от я не дуже розумію, взагалі він... Ну,
Навіщо він взагалі як свідок в цій справі? Він не був при підписанні цього листа Януковича до Путіна. Він не був тією людиною, яка на той час вирішувала якісь питання, чи то задіювати силу у Криму, чи то не задіювати. Ну, тобто, він був звичайним народним депутатом, одним з лідерів опозиції на Майдані. До чого він тут взагалі, я не дуже розумію. Ну, розпочався допит того, що він їздив в Крим, так? Ну, мовляв, багато людей їздили в Крим в той час. Ну, слухай, ну ми ж не будемо тоді, ну, тоді можна було будь-кого брати. Я думаю, що багато політиків могли б свідчити більше, красномовніше, багато журналістів, які могли переказувати. В тому числі я, так? Я приїжджав, ну, переказувати ті події, і знаючи що набагато там відбувалося. Більше, так. Тобто, навіщо взагалі тут був як свідок Петро Порошенко, я не розумію. Ніяких нових свідчень, чи то свідчень, які могли б змінити хід цієї справи, на мою думку, Петро Олексійович не дав. Ну, а про те, що сталося, чому його зупинили, тут, кажу ж, варто розуміти, як це відбувалося. Його допитали прокурори, він розповів, що це російські війська, ну, дякую, КЕП, нічого нового. А потім його почали допитувати адвокати, і от вони казали, вони постійно ставили питання про те, як відсторонили власне Віктора Януковича від посади. І намагалися добитися від Порошенка якоїсь правової оцінки цьому. І їм кілька разів суддя робив зауваження, він багато знімав цих питань, казав, що ми зупинимо це засідання, ви ставите одні і ті ж самі питання, просто інакше їх формулюєте. Тобто це останнє питання, яке ми бачили, це воно лунало кілька разів, їх кілька разів його знімали. Ну, тобто, це вже суддя психанув, каже, знаєш, то все от, досить. От хоча ти вони могли ставити питання, ну, досить різні, бо вони до цього на цьому суді ставили питання, що стосується і Порошенка також, але вони цього не робили. І чому вона це не робила? Це велике питання, і до Сердюка, ну, в мене є питання, чи, власне, може, таки праві були і прокурори, і судді, коли сказали, що, може, вони просто боялися ставити незручні питання президентові? Навіть так? Так. Ну, а що вони таке могли його запитати, от, чесно, от, у відношенні до справи? Ні, а тут, розумієш, тут не що саме запитати. Ні, ну ти ж сама сказала, що, в принципі, да, Петро Порошенко, він не є як такий цінний свідок. Ми ж не можемо, наприклад, я закінчу, ми ж не можемо, наприклад, президента, так, питати про щось таке. Ну, не могли, ну, теоретично, так, всі говорять про корупцію в державі. Вони ж не могли, там, наприклад, Петра Порошенка питати про корупцію, якщо справа стосується держзради Віктора Януковича. Тут справа не в тому, що питати, хоча що питати в цій справі в нього також є, бо він був власником заводу, який не керівництво якого під час початку окупації не випустило українські військові кораблі та судна. Але я тут кажу, що вони не про що питати, а як зазвичай пан Сердюк набагато активніше себе веде на цих засіданнях, набагато з іншими людьми, так? З іншими людьми. Набагато більш гучніші заяви він робить, гостріші запитання. Гостріші запитання в самих формулюваннях. Ну, от, наприклад, Авакова, він по-іншому запитувався, ніж Порошенко. Ну, звісно, вони, от, наприклад, чи Яценюка, чи Наливайченка. Віталій Сердюк, наприклад, завжди використовує таку форму, як: "А ви там, шановний свідок, чому здали Крим?" Ну, умовно кажучи, та такого питання до Порошенка вчора не було, не пролунало. А було багато разів промовлено одне і те ж саме питання про відсторонення Януковича, це рішення про його самоусунення. Ну, я тут хочу, от, наприклад, тобі опонувати трохи, так? Це запитання, от, а ви чому здали Крим, можна було питати Яценюка, можна було питати Авакова, вони тоді займали посади, так? Так. А Порошенко в цей час ким був? Та він це питання ставить всім, ну, там, людям, незалежно від статусу, бо на цей час Порошенко був народним депутатом. Так, як ви, як народний депутат, допустили, що Крим втратили, що особисто ви зробили? Ви зрадили український народ тим, що ви не поїхали на танках захищати український півострів. Ну, зазвичай риторика у Віталія Сердюка така. А вчора була, ну, така набагато м'якіша. Ну, він розумів, набагато, що перед ним президент України, від якого багато чого залежить, так? Ну, я ще хочу запитати, чому така зміна адвокатів? Так, Сердюк, хто був адвокатом, хто не був адвокатом, тепер він знову адвокат.
от Віктора чехарда, так, з адвокатом. Зрозуміло. У Віктора Януковича укладений договір з фірмою Averlex. Це адвокатська контора, в якій багато людей. От зараз в цьому конкретному суді його представляють 4 адвокати цього адвокатського об'єднання. Але свого часу Віктор Янукович вивів їх з процесу, заявивши, що весь цей процес – це фарс і нічого доброго не буде. І тоді судді… Це влітку, здається, була його заява. Так, так. І тоді судді, ну, за законом, вони мають клопотати про те, щоб їм… дали державну. Звинуваченому, так, дали державного адвоката. Ну і потім почалася чехарда. Один пішов сам, державний адвокат призначив. Чили іншого, друге, щось там його зняв сам суд, третій був, та, але от чергове засідання, його Януковича інтереси представляє черговий державний адвокат, і тут просто розчиняються двері, заходить Сердюк і каже, ми вже багато місяців не, ну, там, не бачили, мені здається, місяця два, і він каже, вибачте, я тут запізнився і прийшов. Ну, тобто Янукович їх повернув на тій стадії, коли почали допитувати свідків. Задля чого? Ну, я думаю, що його піарники вважають, що діє Сердюка, коли він ставить такі публічні запитання політичні, від цього буде набагато більше користі, аніж ніхто не буде ставити взагалі такі питання. На загал, як журналіст, це оціночне буде судження, так, яке не вітається в журналістиці, так, за великим рахунком, але я хочу запитати, так, але от наскільки хорошим і сильним є адвокат Сердюк в процесі? Це ж видно. Слухай, він точно працює на користь Януковича, він точно працює круто, бо робить ті політичні заяви, які треба робити задля там, ну, самому Януковичу. Але іноді, от мені здається, що він недоопрацьовує, знаєш, коли, наприклад, тут сьогодні вони клопотали про допит, мені здається, що Якименка і Лебедєва, які зараз знаходяться у Криму. Ну, тобто, вони подають клопотання про їх допит. І їх суддя питає, а де ми будемо їх допитувати, ну, якщо будемо, та, у Криму. А вони кажуть, а ми потім вирішимо. Ну, вибачте, ну, якщо ви хочете цих свідків дійсно допитати, це на вашу користь, і ви кажете, що їх треба допитувати у Криму, ну, ви перше, що ви маєте зробити, це сказати, що ми вже домовилися там, в будівлі такого-то суду, чи то там-то і там-то, ми організуємо їх допит. Такого не було зроблено, ну, і це стало, в тому числі, це клопотання не задовільнило. Тобто, це є такі прогалини, які, здається, ну, я не знаю, через що це, але... Зараз заслуховуються свідки сторони звинувачення, так? Я знаю про... Всі заслухали вже. Всіх заслухали, так? Вчора це всі... поставили крапку саме президентом Порошенком. Тобто Петро Порошенко він закінчував. Наскільки мені відомо, сторона захисту хоче вислухати свідчення понад 100 свідків, чи близько 100, так? Так, подали, там мені здається, навіть близько 200, але суддя Дев'ятко головуючий затвердив лише допит 16 свідків. 16, і хто ці люди? Азаров, Клюєв, Захарченко, Лебедєв, Якименко. Ну, це я буду говорити, так, Захарченко – це голова МВС, Лебедєв – це колишній… Клименко, мені здається. Ну, от міністра, так? Верхівка от уряду за Януковича, забуття самого Януковича. Отже, Микола Азаров як колишній прем'єр-міністр і так звані младореформатори, так, як їх називали. Так, це Віталій Захарченко був міністром, я просто перелічу так, щоб телеглядачі розуміли, це колишній міністр внутрішніх справ, Павло Лебедєв – це колишній міністр оборони, пан Якименко – це колишній голова СБУ, і там також Андрій Клюєв, це екс-глава адміністрації президента і екс-секретар РНБО. Взагалі є проблема з ними, так? Як їх вислухати і доправити до зали суду? Чи та є? Ніяк, ну слухай, вони ж всі в Росії, і ну, зараз я так розумію,
ті, хто в Криму взагалі, мова не йде, немає практики, як допитувати людей, які знаходяться на окупованій території. А ті, що знаходяться в Росії, ну, процедура така, я так розумію, логіку суду, що суд буде звертатися за міжнародно-правовою допомогою до російського суду, і там їх будуть приводити, чи привозити, чи самі вони будуть приходити в російський суд, і налагодять відеоконференцію. Ну, за такою схемою, як сам Янукович був допитаний у справі про беркутівців. Ну, тобто ми побачимо просто їх на картинці в залі суду. Всі чекають допиту Віктора Януковича. Чи свідчень? Не буде. Не буде? Ну, я... ну, адвокат заявляє, що Віктор Федорович дуже хоче дати свідчення. Знову, це тут така маніпуляція з обох сторін, мені здається. Обох – це і звинувачення, і захисту, чи так? Чи з трьох сторін навіть, і звинувачення, і захисту, і трохи суду. Віктор Янукович в цій справі проходить як обвинувачений. Тобто, за українськими законами він має бути у суді, якщо, ну, і суд має зробити все можливе задля цього. Але процедура є єдина, якщо він в бігах, та, чи там на будь-де за кордоном України. Процедура має бути єдина. Українська держава звертається до іноземної держави з проханням доставити, ну, чи то організувати оцей запит. У рамках співробітництва, міжнародного типу, правового посприяти. Співробітництва, да, це якось так зветься. І його, він має прийти в якийсь там російський суд в Ростові, як запевняє адвокат Сердюк, він живе, але це, здається мені, все ж таки неправда. Але... Ну, Кобзон говорив зовсім інше, так, ну, Йосиф, та, так, та, що десь там речі, в Подмосков'ї. Адвокат, да, до речі, адвокат Сердюк каже, що це Кобзон піариться на Януковича. Ну, що концерти мали проходити, мовляв, Віктор Янукович мав би збільшити присутність глядачів. Так? Ну, таке. Ну, тобто, Януковича мав... Держава Україна має звернутися до держави Росія. Держава Росія має забезпечити допит його в якомусь російському суді. Але суддя Дев'ятко каже, що в цій справі Янукович звинувачується в тому, що він діяв на користь Росії, що він зрадив Україну на користь Росії, тому держава Україна не може звертатися з таким запитом до держави Росія, бо Росія в цьому, ну, ланцюжку і їй вигідно, розумієш? Але щоб зрозуміти, не існує, наприклад, варіанту, так, бо я часто, коли ведеться там, ну, це в процесі досудового розслідування, так? Не саме судове розслідування, а досудове розслідування, наприклад, допит свідка може відбутися на території, наприклад, посольства чи консульства України у цій державі. Так встановлюється особа, що це за особа і так далі. Такий варіант неможливий, чи тобі не відомо про це? Розумієш запитання, так? Так, розумію. Слухай, ну я отут не знаю. Я не, ну, тобто, теоретично можна би було це зробити. Ну, але я думаю, що якщо Янукович з'явиться на території українського посольства чи то консульства, то охорона консульства чи посольства має його заарештувати. Ну, там же ж військові наші стоять в дипостановах. Ну, тобто, вони мають його заарештувати. Ще. Суддя Дев'ятко, у чому я бачу тут маніпуляцію? І суддя Дев'ятко, і прокурори кажуть, що тим не менш, от ми не можемо звернутися до них офіційно, але Віктор Янукович може виходити на зв'язок з судом, наприклад, по месенджеру, там, по Ютубу, ну, якось там, по Скайпу. Це зрозуміло, чи це допустимо? І от вони кажуть, він може. А тут адвокат Сердюк вже каже, що ні, бо, ну, насправді всі ці свідчення по Скайпу чи то там по месенджеру не є правовою дією, розумієш? Ну, тобто процесуально оформити їх, та, важко. Так, їх, ну, ніяк. Ну, наш КПК такого, ну. А Петро Порошенко як виходив тоді? А Петро Порошенко виходив, як він, я... Він не як звинувачений, а як свідок. Ні, тут ні. Є різниця? Є. І Петро Порошенко, і Янукович на допитах в іншому суді виходили за допомогою цієї судової відеозв'язку. Ну, тобто, це перевірений відеозв'язок, він є правовим, ці свідчення мають... Зрозуміло, прилади правильно процесуально оформлені, записані, так, і так, їм так, довіряє суд, так, скажімо так. Ну, ти розумієш, ну, можна ще мене загримувати під Януковича, я скажу, що так, це я отак от поставлю свій телефон і скажу, і буду свідчити.
Ну, це ж неправильно, та невірно. Зрозуміло. Дякуємо Ірині Ромалійській, журналістці, з якою ми говорили про те, про перипетії, як проходить суд над Віктором Януковичем, якого колишній президент України, якого звинувачують у державній зраді. Зроблено великий анонс. Завтра о 6:15, ввечері 18:15 ми чекаємо захисника колишнього президента України Віктора Януковича тут у студії. І надіємося, що Віталій Сердюк прийде до нас на телеканал АТР. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося в цю студію вже за півгодини після випуску новин.